Це історичні мандарини. Гурту Тартак 23 роки. На кожному написано рік. І ми будемо згадувати, що відбувалося протягом цієї історії. Друзі, 97-й рік гурт Тартак брав участь у Червоній Руці. 98-й рік готувався до шаленої слави. 99-й рік, оля-ля, рік. 2000-й, кожне тіло, друзі. 2001-й, перший альбом «Демографічний вибух». Ми 2002-й, «Подвійні танці». 2003-й, «Система нерви», перший альбом «Дуетів». 2004-й, «Музичний із щастя». 2005-й, «Гуляй, город». 2006-й, «Сльози та соплі». 2007-й, 2008-й, там фільми випадали, друзі. Всі чекали новий альбом. 2010-й, друзі. А, ні, чекайте, ми пропустили. 2006-й, да? Опір матеріалів виходить, найбільше. Потім багато крутих фільмів виходило, і ви, нарешті ми дочекалися альбом «Сімка». То логічно, сьомий альбом. Потім виходило фантастична кількість крутих кліпів. Ми дочекали альбом «Вічність». Ви його не чекали. Чекали дуже, дивіться. Ти не попередаєш. Мене, просто не чекаю. Ви тисяч чекають. О, і, звісно ж, друзі, те, чим ми живемо останні роки, два альбоми «Антарктида». Частина друга, частина перша. 2019 рік, друзі. Звісно ж, вийшло два прекрасних кліпи. «Подих ночі», «Пташка». Але відбулася ще одна подія, непересічна, поза простором, поза часом. Олександр з'явився ще один прекрасний проєкт «Олів'є». І продюсер. Ми нарешті продюсер. І ми вирішили, що найкращим подарунком для вас на цей новий рік прийдешній буде прем'єра пісні в повному звучанні. Прямо зараз, прямо зараз і прямо спеціально для вас.